Вітаю вас! Ви дивитесь новини. У студії працює ведуча Соломія Струс. Відзнаками Міністерства оборони України сьогодні нагородили трьох тернопільських лікарів, які у складі першого добровольчого мобільного шпиталю імені Миколи Пирогова надавали медичну допомогу в зоні проведення бойових дій, а також при фронтових лікарнях. Нагородження відбулось в актовій залі Тернопільської лікарні швидкої допомоги. Нагороджують лікаря-анестезіолога Тернопільської лікарні швидкої допомоги Сергія Заячківського. Перший раз на схід України я попав в якості військового медика, коли був мобілізований у 2015 році у лави Збройних сил України. Проходив службу в 66-му військовому мобільному госпіталі в Красноармійську у якості лікаря-анестезіолога. Закінчив службу, повернувся назад працювати в лікарню. І після того, в 17-му році, коли зайшла мова про добровольчий мобільний шпиталь, ми з Едуардом Валерійовичем Ромазюком записалися в його члени і добровольцями, і поїхали на ротацію, на місячну ротацію в Донецьку область, де ми проходили, вірніше, надавали допомогу військовослужбовцям, як пораненим, так і звичайно хворим, і також місцевому населенню. Ви бачите, як відзнаку вручають хірургу Тернопільської лікарні швидкої допомоги Едуарду Ремезюку. Він також отримав відзнаку за свого сина, стоматолога Артура Ремезюка, який зараз перебуває на сході України. Під час третьої хвилі мобілізації 13 місяців служив мобілізованим в 66-му мобільному госпіталі лікарем-хірургом. Це 13 місяців і 2 місяці в зоні АТО у складі першого добровольчого медичного шпиталю. 15 місяців. Син Ремезюк Артур Едуардович – лікар-стоматолог, закінчив інтернатуру стоматології. І зараз уже третій раз знаходиться в ротації в зоні АТО у складі першого добровольчого медичного шпиталю в одній із в одній із бригад наших Збройних сил України на лінії фронту зараз знаходиться, надає медичну допомогу. Відзнаки медикам вручив співзасновник першого добровольчого шпиталю імені Миколи Пирогова Геннадій Друзенко. Військових медиків, які на сьогодні краще оплачувані, якби більш забезпечені, не вистачає в зоні проведення операції об'єднаних сил більше тисячі медиків. Причому це за інформацією безпосередньо головнокомандувача Збройних сил генерала армії Муженка. В цій ситуації ПДМШ є великою допомогою, оскільки не просто заповнює частково ці вакансії, але привозить туди найбільш мотивованих лікарів. Сьогодні ми нагороджували двох з них і третього заочно. Список у нас близько 50 осіб, тобто і певні ми нагородили на фронті, коли я приїжджав, вручили, точніше, нагороди. А так є нагоди, от з такими презентаціями, нагородженнями, їздимо по містах України, буквально наприкінці минулого тижня були в Луцьку, були в Рівному, сьогодні дійшла черга до Тернополя, далі буде Львів, Франківськ, Ужгород і інші міста. Зазначу, перший добровольчий мобільний шпиталь імені Миколи Пирогова – це неурядовий проект із залучення цивільних медиків до надання медичної допомоги в зоні проведення операції об'єднаних сил. Працює на підставі меморандуму між Міністерством охорони здоров'я, Міністерством оборони України і Генеральним штабом Збройних сил від 5 лютого 2016 року. Про це нам повідомив співзасновник шпиталю Геннадій Друзенко. За його словами, за період існування шпиталю лікарі надали допомогу більш як 40 тисячам пацієнтів у Донецькій та Луганській областях. З 1 жовтня у Тернопільській області починається військовий призов. Цієї осені підлягають призову 23 тисячі осіб, яким відправлять повістки, повідомив заступник військового комісара обласного військкомату Петро Сирко. Підуть служити 550 чоловіків віком від 20 до 27 років. Набір триватиме до 3 місяців. Більше солдатів нестимуть службу в Західному регіоні України, зазначив Петро Сирко. В зону ООС їх не направлятимуть. А саме, призив буде проводити з жовтні, листопаді та грудні місяці. Що хочу сказати? Перш за все, це зумовлено тим, що збільшилась кількість призивників для
комплектування команд молодого поповнення для Національної гвардії України та Державної прикордонної служби. У зв'язку з цим було прийнято це рішення провести призив у грудні, щоб розгрузити роботу, а саме навантаження на районні призовні комісії. Повістки почали видавати з 1 вересня. Якщо призовнику її не вручили, він зобов'язаний сам з'явитися до військкомату, повідомив військовий комісар Тернопільського міського військкомату Микола Бойко. Він зазначив, що в разі неприбуття у визначений час призовника притягнуть до адміністративної чи кримінальної відповідальності відповідно до законодавства. За порушення правил військового обліку штраф становить від 85 до 3400 гривень або позбавлення волі на строк до 3 років. У разі отримання повістки призовник зобов'язаний з'явитися у військовий комісаріат на дату і час, яка визначена в повістці. У разі неотримання повістки з тих чи інших причин, бо у нас хлопці люблять кричати, а мені повістки не була, чи то керівник його не оповістив, чи то ЖЕК, призовники зобов'язані в 10-денний термін з'явитися в військовий комісаріат. Як було сказано, черговий призив у нас розпочався з 1 вересня, тобто з 10 вересня. До 10 вересня вони повинні з'явитися у військовий комісаріат, в якому вони перебувають на обліку, щоб не було порушень законодавства. Поважними причинами, тобто призовник може не прибути в зазначений час з поважних причин, які визначені постановою Кабінету міністрів. Це стихійне лихо, його хвороба або, не дай Бог, смерть близьких родичів. У лісі Лановацького району вирубали дерева на суму 1 мільйон 300 тисяч гривень. Про це повідомив завідувач сектору екологічного контролю Держекоінспекції області Михайло Онищук. За його словами, найбільше дерев вирубали на території біля Білозірської, Буглівської, Снігурівської сільських рад і в лісі заповідного урочища Каленикові гори. Матеріали перевірок передали до Лановацького відділення Нацполіції в Тернопільській області. Попередньо було перевіржено 4 сільських ради, нараховано 700 тисяч збитків, а зараз ще перевірено 2 ради, і це в загальному було здійснено незаконних рубок на території Ленівецького району на 1 мільйон 300 тисяч. Всі ці матеріали ми, безумовно, передаємо в місцеві відділення поліції, оскільки бачимо ознаки злочину за статтею 246, щоб здійснили розшукові дії, виявили порушників і їх відповідно притягнули до відповідальності. Крім того, ми надаємо приписи сільським радам, звертаємося до обласної ради, до обласної держадміністрації, щоб в цьому питанні навести порядок. Оскільки ці всі ліси були створені за рахунок державних коштів, на сьогоднішній момент вони у віці 60-70 років повноцінно виконують свою роль лісівничу, необхідно їх зберегти. А для того, щоб зберегти, їх треба передати державним лісогосподарським підприємствам Тернопільського обласного управління лісового та мисливського господарства. Наш кореспондент Любов Гадомська зараз перебуває у селі Білозірка Лановецького району. Голова Білозірської сільської ради Володимир Горносум розповів їй, що на їхніх територіях вирубали 50 дерев. Заступник начальника Лановецького відділу поліції Ігор Гуральський повідомив, що поліція розпочала розслідування цієї справи. Більше про це дивіться в інформаційному випуску о 19-й годині та на нашій фейсбук-сторінці «Новини ТТБ Обласне радіо». Тернопільський борець Андрій Антонюк сьогодні ввечері боротиметься за третє місце у ваговій категорії 82 кілограми на 25-му міжнародному турнірі з греко-римської боротьби пам'яті олімпійського чемпіона Олега Караваєва, який відбувається у Мінську, Білорусі. Загалом у змаганнях беруть участь 150 спортсменів з 15 країн світу – Азербайджану, Білорусі, Угорщини, Грузії, Ізраїлю, Казахстану, Китаю, Латвії, Литви, Перу, Польщі, Росії, України, Франції та Хорватії. Вони тривають дні. Закінчиться 19 вересня, повідомив директор дитячо-юнацької спортивної школи з греко-римської боротьби Андрій Телебан. Вчора білорус одного виграв, програв венгру. Той венгр виграв росіянина за вихід в фінал і вийшов в фінал. І сьогодні Андрій бореться з білорусом. Якщо виграє білоруса, то з тим русським бореться за третє місце. Зазначу, Олег Караваєв – білоруський спортсмен, який був чемпіоном літніх Олімпійських ігор у 1960 році. Двічі здобував титул чемпіона світу. З 1994 року в білоруській столиці проводиться міжнародний турнір пам'яті цього спортсмена. Також зазначу, що вихованець Тернопільської дитячо-юнацької спортивної школи з греко-римської боротьби Андрій Антонюк входить до складу збірної України. Міжнародний турнір з греко-римської боротьби пам'яті Олега Караваєва для українських борців – один із
етапів підготовки до чемпіонату світу, який відбудеться наприкінці жовтня у Будапешті, повідомив Андрій Телебан. І на цю пору у мене все. Ще більше новин дивіться о 19-й годині. А також стежте за оновленнями на нашій фейсбук-сторінці «Новини ТТБ. Обласне радіо». На все добре!